скандал під час Берегівського маршу із нагоди річниці створення Карпатської Січі парамілітарної організації часів Карпатської України. У ході маршу її учасники мітингували, у тому числі під стінами міської ради Берегова, де окремі учасники вудкою зняли із будівлі прапор Угорщини, який там висить традиційно поруч із прапорами України, ЄС та міста Берегова. Потім активісти зняли прапор країни-сусідки із будівель сільських рад, сіл Яноші та Гадьбергівського району, де компактно проживає угорська громада. Цей факт вже встиг стати міжнародним скандалом. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства зі зняттям угорського прапора у Берегові. За статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Покарання за цією статтею передбачає обмеження волі до 3 років. Мова йде про події, які мали місце в неділю. Громадські активісти зняли з будівлі міської ради прапор угорський. Через 4 хвилини його повернули на місце, але тим не менше цей факт було зафіксовано. Зараз він перевіряється. В поліції є відео всіх учасників цієї події, з ними буде вестися далі робота, слідство.